Відносини України та Ірану майже остаточно деградували. Якщо 30, навіть 20 років тому Київ і Тегеран були партнерами в літакобудуванні, Україна постачала в Іран аграрну продукцію і навіть допомагала у будівництві Бушерської АЕС, то на початку лютого цього року міністр закордонних справ Дмитро Кулеба рекомендував президенту розірвати дипломатичні стосунки з Іраном. Причиною різкої заяви стали, звісно, удари по Україні іранських дронів «Шахет». Хоча і до початку широкомасштабної війни причини для різкого погіршення відносин були. Ну, хоча б збиття українського цивільного лайнера над Тегераном, відповідальність чи компенсації, за яке або навіть точну інформацію українська сторона досі від Тегерана не отримала. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. Сьогодні акцент ми робимо на Ірані, на його зовнішній політиці та на його участі у війні Росії проти України. І говоримо ми про це сьогодні, як завжди, з гостями в студії. А це в нас, по-перше, Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, і Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Панове, вітаю вас. Ну, і одразу скажу, що у нас розмова абсолютно вільна, тому якщо в процесі вам треба щось сказати або зауважити, будь ласка, не чекайте на мене, кажіть, перебивайте, переривайте і так далі. Розмова таким чином виходить жива і цікава глядачам. Отже, від серпня минулого року шахеди літали над Україною, наскільки я розумію, і 12 березня 2022-го поблизу Куп'янська на Харківщині українські збройні сили це таки збили перший шахед. Він називався «Герань-2», але коли подивилися на маркування, ми зрозуміли, що це є. І навіть не треба було на маркування дивитися, тому що розвіддані про постачання зброї Іраном Росії надходили від партнерів України ще задовго до цього дня. І саме після появи в повітряному просторі широкого загалу, в Україні, точніше, широкому загалу в Україні, стало відомо про те, що шахеди, іранські дрони літають над нами, а головне, падають і вбивають, в тому числі людей, не кажучи вже про інфраструктуру. І це було трохи дивно з точки зору, ну, наших там умовно глядачів, тому що де Україна, де Іран? Тож перше питання, з якого пропоную почати, на вашу думку, чи стала оця участь чи підтримка Тегерану Москви у війні широкомасштабній проти України несподіванкою, сюрпризом? Ну, очевидно, для мене не дуже стало сюрпризом, тому що сигнали про те, що росіяни і іранці починають активну співпрацю, почалися ще в грудні 2021 року. Саме тоді, на тлі дискусій навколо ядерної угоди і цих безкінечних переговорів з американцями, відбулися серія консультацій між іранцями і росіянами. І тоді вже один із ключових елементів прозвучав. Росія вимагала від Штатів виключити із переліку можливих санкцій весь спектр економічних відносин між Іраном і Росією. Тобто вже на той момент були закладені, в тому числі, очевидно, співпраця в безпековій сфері і зброї. Да? Тобто, я думаю, що вони якраз на той момент готувалися. Росія відчувала нестачу БПЛА, і вони, от, власне, хотіли за допомогою іранців надолужити. Ну, а вже пізніше, після перемоги на виборів Ібрагім Раїсі і фіналізації взагалі в цій нової конструкції іранської, вже стало зрозуміло, що цей більш консервативний і більш такий жорсткий уряд і коаліція, група правляча, вона схильна до такої конфронтації з Заходом, більш активної конфронтації і, відповідно, співпраці з Москвою. Пане Ігорю, ви згадали нову конструкцію в Ірані. А можете в двох словах пояснити, в чому вона полягає? Ну, справа в тім, що, розумієте, в Ірані, звісно,
діє уряд, режим, який називається вілаяте факіх. Тобто це теократичний режим, але це уряд праведних. Так? Тобто, коли передбачається, що саме священники можуть бути очолювати уряд, оскільки вони найправедніші. Але в умовах цього існували ще республіканські елементи, да? Тобто була конкуренція в рамках певної доктрини. І там були помірковані і були радикальні або радикально-консервативні групи. І от Ібрагім Раїсі і, власне, Алі Хаменеї, верховний лідер, вони належать до таких от консервативно-радикальних груп, які наближені до корпусу вартових ісламської революції, а це величезна корпорація. Тобто це держава в державі, своїми власними силами, своїми корпораціями, своїми фондами. Тобто, по суті, вони правлять країною, і зараз вони, здається, вперше так отримали повний доступ до прийняття рішень. Да? І от, власне, виходячи з цього, ситуація радикально змінилася для Ірану. Вони зробили ставку, скажімо так. От вони зробили ставку на конфлікти. Чи можна казати, що підтримка Іраном Росії пов'язана саме з цією зміною структури, чи структури влади, чи... Як це правильно сказати, пане Валерію, маєте якісь коментарі? Ви знаєте, я думаю, що ключові тези, ключові висновки, ключові перші от кроки були зроблені після вбивства Касема Сулеймані в 20-му році, в січні місяці. А Касем Сулеймані – це була людина, яка активно просувала саме співпрацю Росії і Ірану. Да? І вони активно, він власне не просто просував, а він був одним із промоутерів взагалі цієї взаємодії в Сирії. Да? І це був сигнал для інших. Тобто ви бачите, як вони Касема Сулеймані підняли там на щит, вони зробили з нього там мученика, да, шахіда і все інше. І я думаю, що це був той період, коли парадигма змінилася, коли іранці, ну, правлячий режим пішов от в бік такого жорсткого протистояння. Ну, тобто фактично, з ваших слів, чи виправте мене, якщо неправильно, фактично з ваших слів я можу зробити такий дуже, можливо, тьмяний, але висновок про те, що Іран воює не з Україною конкретно, Іран воює проти Сполучених Штатів. Абсолютно вірно, да. Але нам від того не легше. Нам від того не легше. Пане Валерію, як вважаєте, чи має Іран розділити відповідальність за війну проти України, ну, після нашої перемоги, звісно? Ну, наприклад, ми кажемо, що Білорусь точно повинна, як учасниця, з її території атакують, але країна зброєю, чиєю зброєю атакують нас, чи має вона, бодай, якусь відповідальність? Тут це, мабуть, підводити до групи, да, країн, бо це дуже, дуже такий суттєвий момент. Ми часто говоримо, згадуємо, да, сьогодні там про трибунал, і от фактично в останній, ну, можливо, місяць, десь так я для себе відзначаю, вже більш на поверхню виривається саме це поняття, хто, да, буде по той бік, да, по той бік і протистояння і так далі. Бо тут дуже, ну, слушно все проаналізовано, сказано. І от початок всієї цієї історії, мабуть, бере із самої першої угоди про нерозповсюдження ядерної зброї з Іраном, яка потім якось за часів Трампа, ну, вона кудись зникла. Це дуже такий цікавий нюанс, після чого Іран сказав, окей, нам воно не треба зовсім. І він не хоче вперто повертатися до цієї розмови. І абсолютно очевидно, що наміри Ірану, вони на домінування на якійсь певній, в певному регіоні, вони дуже давні. І отут, коли вже фактично з початком широкомасштабного вторгнення стало абсолютно для всіх очевидно, де дві сторони цього світу, чорна і темна, ну, в нашому розумінні, так, можливо, там розумінні диктаторському, то навпаки, їхня світла сторона, менше з тим. То тут, звичайно, вже питання вибору абсолютно очевидне, і формується ця двополярність, яку, де, власне, відбувається ця боротьба з другого полюсу, хто ж там буде головний. І згадана, підписана в Пекіні угода тристороння Іран, Саудівська Аравія, Китай, вона, як на мене, дещо і саме в нинішніх умовах, от саме в березні місяці, чому воно раніше, да, не було зроблено, хоча, наприклад, відносини доволі складні, саудитів, іранців, вони ще, хоча вони, як на мене, от обидві країни, це дві країни-терористки, за великим рахунком.
то вони, от Китай чому саме зараз почав цю історію? Бо він побачив, що він зможе спробувати, я не скажу домінувати, спробувати управляти цим процесом. Так, запустити те, руку в інший табір. Не те, що руку запустити, очолити цей табір. Тут же ж питання, я ж... Програма максимум очолити. Звичайно, да, як на мене, вона саме так. Тому позиції Ірану, ну мені особисто, вони очевидні давно. Тут він підшукував, свого часу він схилявся до Росії, бо Росія фактично домінувала, да, в цьому протистоянні, розпочавши війну в 2014 році. В цей момент вони зробили крок очевидний і показали, що ми будемо проти. Хто тепер, хто проти мого ворога, той мій друг. Фактично так і виходить. Це і Іран, який має давні непрості стосунки із Європою, і США. Це і Китай, який постійно сперечається. Це і інші країни, і згадані з вами Північна Корея і так далі. Тобто ці всі країни, вони нині в стадії наближатися, не наближатися до цього табору. Звісно, що Іран має пряме дотичне відношення до війни проти України, що він заперечує, звісно. Це треба довести в судовому порядку. Я не дуже тішуся з того, як відбуваються суди впродовж багатьох років, згадати хоча б збиття малазійського Боїнга. Перше судове... Збиття українського Боїнга. Так, але я зараз не випадково за малазійський говорю, тому що тут є рішення суду по ньому, Гасько, який сказав, що, ну ви знаєте, він не Стрілков Гіркін, але Путін ні, а потім уже і Путін. І мені як видається, от коли ви запитуєте про відповідальність, що ще світ не готовий поставити відповідальність персонально країн, не громадян цих країн, наприклад, ну от США знищили Сулеймані. Ну чому? Вони вбачали в ньому якогось там лідера, який несе цей самий іранський світ на весь Близький Схід. На весь Близький Схід. Так, попередження знищення його, це як попередження тому, що цього робити не потрібно, так як свого часу були знищені всі ядерні об'єкти в Ірані, після чого вони приморозили його ядерну програму. А нині Іран просто, як на мене, зробив давній, вибір був зроблений давно, а це просто крок. А от як буде відповідати, я поки що не бачу, що світ готовий притягнути до відповідальності Іран. Повинен розділити і розділить. Отут поки що, як на мене, є такий. Ми вже торкалися з вами момент. Кілька разів теми, ну якби принаймні вислову інтереси Ірану. А в чому полягають? Чому полягають інтереси Ірану в регіоні, можливо, в світі? Давайте я трохи почну з ядерної угоди, да, відомої. Тому що ядерна угода... Це повний план дій, він називається. Повний план дій 2015 року, відповідно до цього повного плану дій, після підписання угоди була резолюція Ради безпеки ООН, яку підтримали всі 5 постійних членів. І ця резолюція передбачала відновлення економічної і політичної співпраці з Іраном в обмін на невиробництва, скажімо, ядерної зброї і поступово зняття санкцій. До речі, от по санкціям наприкінці цього року, здається, закінчиться обмеження на експорт безпілотників ракет. Тобто от станом на зараз Іран не може поки що в формальних ознаках це робити. Але робить. І, звісно, і це одне із ключових завдань для нього, щоб не довели, що це саме їх безпілотники. Але повернемося до цього питання. Що сталося тоді? Які були міркування? Міркування Обами були прості. То треба зупинити рух Ірану в бік ядерної бомби, спробувати переконати Іран в тому, що треба повернутися до співпраці і вийти з цього замкнутого кола насильства і експансії. Натомість вийшло трохи не так. Тут згадувалось про те, що Трамп скасував цю ядерну угоду, але ситуація була така, що більшість ресурсів, які іранці отримали в результаті цієї, можна сказати, оборудки, да, вони кинули на експансію. Вони саме тоді вони пробили цей коридор, так званий шиїтський коридор з Тегерану до східного узбережжя Середземного моря. Саме тоді вони зміцнилися, максимально зміцнилися в Сирії, і це був зірковий час іранського експансіонізму. І про це не прорахували, Коли криком почали кричати і Саудівська Аравія, і Ізраїль, і інші країни, і Азербайджан, про те, що ви робите, ви ставите нас сам на сам з країною, яка марить експансією.
і ви не запропонували нам ніяких інших варіантів, тоді американці спробували зробити, ну, доволі, я б сказав би, звісно, недолугий крок, тобто це просто взяти і скасувати. На це не пішли європейці, це ускладнило відносини Штатів і Європи, тобто тут зрозуміло багато. Але от коли ми говоримо про те, чого прагне Іран, і розумію, усвідомлювати, то Іран, звісно, прагне безпеки для свого правлячого класу. В першу чергу вони ж перебувають вже з 89-го року з санкціями, санкції різні, да, були, але головне, вони постійно відчувають загрозу з боку Ізраїлю, з боку Сполучених Штатів Америки з 79-го року. Вони все це розглядають через призму теорії змов, тобто і для них дуже важливо забезпечити сталість режиму, економічно в тому числі. І вони бачать плюс, другий аспект, не менш важливий, це поширення свого впливу на Близькому Сході. Ви знаєте, це давнє протистояння між шиїтами і сунітами. Так, воно, я хотів запитати, воно, власне, політичного чи релігійного? Чи воно має і релігійний, і політичний характер. Тобто колись воно мало здебільшого політичний і політично-релігійний. В теократичному режимі, да, політика, да, і релігійна. І колись шиїти, скажімо, домінували, потім сталося навпаки. Тут головне, що це протистояння триває практично від початку цієї громадянської війни між двома гілками ісламу. І іранці, вони мають своїх сателітів, вони мають своїх, скажімо, проксі, і вони активно підтримують шиїтські меншини в країнах Близького Сходу. Там, де це можна, вони їх посилюють настільки, щоб вони вже представляли серйозну загрозу або серйозну силу. Ну, як питання шиїтів в Лівані, де вони утворили врешті-решт Хезболу, а це теж держава в державі, це, власне, які мають свою мілішу, мають свої збройні сили, по великому рахунку, і впливають на прийняття всіх політичних рішень, які тільки можна в Лівані. Так само ситуація з Сирією, де алавіти, врешті-решт алавітів вони теж визнали шиїтами і відповідно їх підтримали. Так само ситуація в країнах Перської затоки, де існують потужні шиїтські меншини. Ну, Ємен, ясна річ, тому що 14 року війна в Ємені, яка ускладнила життя практично всім країнам Перської затоки. Да? Тобто, от, використовуючи ці важелі, Іран намагається посилити свій вплив і переукласти, умовно кажучи, політичну географію Близького Сходу на своїх умовах. Яким чином вплинуло на ці інтереси чи позицію Ірану і на позицію його оточення, на схему, так, регіону, а позиція Китаю, який примирив дві непримиренні тисячу років країни, як Ні, ну вони ж, у них вже дипломатичні відносини були в 16-му році. А тим не менше, Китай розказав, що вони погасили, значить, тисячолітню ворожнечу і так далі. Знаєте, відносини, так само ми бачили Катар, відносини Саудівської Аравії і коаліції, условно кажучи, на чолі з Саудівської Аравії, які трохи не хотіли вторгнутися в Катар, і в результаті тільки американська база і турецька база в Катарі, воно завадило цьому. Тобто, потім вони помирилися. Тобто, це таке питання. А і стосується, да, у них є непримиренні, можна сказати так, непримиренні суперечності, які стосуються релігійного току. Да? У них є політичні сили, які вважаються опонентами, причому непримиренними опонентами. Їх час від часу страчують. Керівників. Це викликає протести, погроми і закриття посольств. Останній випадок це стався. Після цього країни перебували, ну, тривалий час, відносно тривалий час, без посольств, без відносин. Але ці переговори почалися не за китайською ініціативою. Це переговори почалися раніше. І почалися Оман і Ірак, який зацікавлений. Бо Ірак отримує ресурси і Ірану, і, відповідно, Саудівської Аравії. І вони були зацікавлені в тому, щоб налагодити відносини. І Китай вже включив останній, дуже важливий, ну, звісно, зробив останній штрих, так. Останній штрих – гроші.
Тобто він пообіцяв одній країні гроші, іншій країні гроші при умові, що ви потисните руку. Але ж погодьтеся, у політиці якби останній штрих може ніхто і не пам'ятати, але сам факт, він увійде якби в історію, умовно. Я зараз в лапках кажу. Ну так, той, хто буде розбиратися, аналізувати, що саме, так як ви зараз зробили, той, звісно, зрозуміє. Але більшість політиків, я думаю, що потрапляють на паску власного популізму і просто вважають, що о, Китай – великий примиритель. І, до речі, пане Валерію, оця позиція Китаю, вона призведе чи може потенційно призвести до створення цієї знаменитої вісі зла? Там, не знаю, Тегеран, Москва, хто ще? Пекін, Пхеньян. Знаєте, коли говорять Китай примиритель, бо Мінськ, до речі, теж. Мінськ примиритель, да. То зараз дискусія триває, в тому числі стосовно там візиту європейців до Китаю, що Китай мирить вже Росію, Україну, так само як Китай там мирить саудитів з іранцями. Ну, я також далекий від думки про те, що це про мир. Ні, це швидше не про мир, а про і не всунути руку, да, як ви говорили. А мені видається, що це швидше все-таки спробувати управляти цим процесом у власних інтересах. Тому що дуже цікава ця паралель зараз розвитку відносин, ну, перезавантаження, скажу так, відносин із Європою на тлі протистояння США і намагання відділити Європу від США. Китай це присвідує абсолютно відверто і очевидно. Ймовірніше за все так само і почав Китай поширювати свої інтереси на Близький Схід. В умовах там постійного протистояння і ну, суперечок, військових дій і так далі, тому подібне, то Китай може отримати свої дивіденди. Тому зараз не про мир. От Китай для мене це не про мир. Китай це про домінування і перерозподіл, стабілізації ситуації. Ні, на даному етапі не перерозподіл. От я далекий. Новий світ, нові контури і так далі. Треба просто, мені видається, нам всім глибше вникати в проблеми економіки Китаю, щоб розуміти, що він робить на даному етапі. Тому що мені так видається, для Китаю дуже важлива саме стабілізація ситуації. Чому? Ну, я можу погодитися з тим, що да, Китай зараз зібрав вершки, влаштувавши оцю підписання угоди. Окей, але як на мене зараз це не настільки важливо. Хто стояв, проробив роботу цю, хто підготував цю угоду, а врешті-решт хто її реалізував. От тут і тут люди запам'ятовують, світ запам'ятовує, що Китай молодець, Китай окей. Ми йому міряємо сорочку миролюбця, а я кажу, ні-ні-ні, цього не треба робити. Він займається абсолютно іншими справами. Він же ж не спішить, наприклад, примиряти Росію і Україну. Він цього не робить в принципі. Так само він не поспішає приміряти народи, які воюють за релігійними іншими ознаками на Близькому Сході. Йому це не цікаво. Мені видається, в нього цікавість інший, інтерес інший. Поширювати свою сьогодні економічну експансію. Ну, а далі вже наступні кроки – політичні. Політичні десь там вони є, звісно, у Китаї. Тому тут не про миротворця китайця, а тут про те, що ну, Китай разом з тим заключив дуже велику угоду на постачання нафти Саудівської Аравії ще раніше. Для нього дуже цікава ця співпраця. Так само, як і з Іраном у нас цікава. І там вже підписаний договір на відновлення інфраструктури, побудову інфраструктури в Ірані. Тобто він щось туди буде інвестувати. А для нього, ну, в умовах, коли, наприклад, Іран обмежений санкціями в частині експорту світлих нафтопродуктів до тієї ж самої Європи, до речі, там угода зірвалася минулого літа, коли намагалася Європа, хотіла дещо переглянути на тлі ну, фактично кризи, яка виникала в Європі нафтової, не вдалося, то, звісно, Ірану не так багато залишилося можливостей для розвитку ринків збуту, а Китай – це дуже потужно на сьогоднішній день. Чому Китай так розвиває цю всю історію? Він же ж бачить проблему Європи, яка виникла після того, як фактично на російську голку вона була підсаджена. Задаємо хоча б із заявою популістичною, фактично, як виявилось Путіна, про побудову нового газогону, другої гілки через Монголію. Не вийшло, так, на Далекому Сході. Поки що не вийшло, я так вважаю. Китай вичікує. Китай вичікує, коли приїде Мішустін з Путіним, і вони підпишуть у них угоду нову, да, на вигідних умовах. Але він розуміє, що збільшення, наприклад, там до ну, 200 мільярдів, як заявляють постачання кубів газу до Китаю, ну, наприклад, порівняно з Європою, це плюс-мінус, да, однаково. Для Китаю це також виклики, йому це не треба, абсолютно. Тому він в рівній мірі розвиває свої відносини всюди. І це не про мир сьогодні, це про Китай, про наміри Китаю все-таки стати сильнішим. Борг Китаю на сьогоднішній день, за різними оцінками, від 50 до 100 трильйонів доларів. Тобто від фактично 3 до 5 ВВП країни. Це
Ну, це космічна цифра. В Китаї є купа проблем з нерухомістю, ми добре це знаємо. Їм вкрай потрібні сьогодні, ну про це вже говорили мільйон разів, але повторимося, нагадаємо, ресурси і ринки збуту. І ринки збуту. Якщо він ресурс бере на Близькому Сході, йому цікава Європа. Тому тут є якраз оце, що виникає і питання, а хто ж тепер Іран? Миротворець противагу США, да? Бо зараз, от слухаючи коментарі багатьох експертів з приводу саме проблематики відносин Ірану в Сирії, як там взагалі Іран діяв із Росіями і США спільно, не спільно, а чи були в них там інтереси, а чому до цього часу залишається російський контингент у Сирії і так далі, то натякає, що, мовляв, ну США вигідна ця війна там, бо там ведеться контроль за фактично енергоресурси, які США здійснюють і мають сьогодні на території Сирії. Так само історія з Іраном. Тому, ну, на превеликий жаль, для мене особисто, як і для багатьох, то Близький Схід і Китай тут в першу чергу про нафту і газ. Ну, поки що так. Ну, а що означає це для України? Що в найближчій перспективі ми від того будемо мати? Шахеди нам на голову чи, можливо, якусь більш там сучасну зброю, більш досконалу зброю від Ірану для Росії? Ну, питання більш досконалої зброї, тобто цих балістичних ракет, да, про які багато хто говорить. Фікар, як вони так, так, багато хто говорить, ну, вона ще підвисла в повітрі, да, тобто, в принципі, переговори про це велися, і про це свідчить дуже багато інформації, але остаточного рішення немає. Остаточного рішення немає, скоріше, саме через те, що ну, це буде вже дуже таке, знаєте, нагле порушення заборон, резолюції, і це просто сховати практично неможливо. І до всього іншого, мені здається, ну, це версія, яка теж гуляє доволі популярна, про те, що все-таки постачання цих балістичних ракет – це черговий крок ескалації, і росіяни побоюються, що тоді, скажімо, Захід передасть нам більш такі подібні ракети, власне, такого вже радіусу дії, балістичні ракети у відповідь. А сам Іран не боїться постачати зброю? А сам Іран, ну, Іран є. Іран готовий постачати, аби тільки купували. Тобто вони тут... Тобто Ізраїль, котрий під боком, і серйозна воєнна військова сила. Ну, справа в тім, що, в принципі, ресурсів, які має Іран, у них достатньо для того, щоб, в принципі, не завдати удар. Я не знаю, наскільки вони потужно, вони можуть тривалий час відбиватися, скажімо, від американо-ізраїльської коаліції в разі, якщо буде нанесений потужний удар або декілька хвиль ударів. Тут велике питання. Але вони не розраховують на такий масштабний конфлікт. Вони все-таки намагаються тримати ситуацію в скажімо, контрольованому форматі. І от ілюстрацією для цього є от той сумнозвісний удар ракетами 20-го року після вбивства Сулеймані, коли іранці повідомили про те, що ми наносимо удар, попередили, цей удар буде один, і на цьому ми ставимо крапку. Тобто вони намагаються контролювати ситуацію і не йти шляхом якоїсь невпинної ескалації. Я, дозвольте, ну, тут, так, да, так, думку можна. Свою. Бо, не питайте. Да, абсолютно так погоджуюся, але виникають нові обставини для розширення думки, що це може бути зовсім, ну, не зовсім так. Чому? Тому що от сьогодні фіксуємо постачання літаків СУ російських до Ірану. Питання для чого? Вони готуються до протистояння. Ізраїль, направду, зробив заяву, ну, скажімо так, не прямо, але посередковано натякнувши, що Ірану варто чекати удару після приїзду Ллойда Остіна. Напередодні відставки міністра оборони Ізраїлю ця зустріч відбулася. І це вказує на те, що Ізраїль в будь-якому випадку розпочне військову операцію проти Ірану. Питання часу. Тим паче в самому Ізраїлі, якщо от говорити, тут ситуація вкрай непроста для чинного прем'єр-міністра, який втретє на посаді, і для нього вже викликав протести. Для збереження влади, а Нетаньяху дуже властолюбивий, давайте звернемо увагу, для нього третій прихід до влади, і там та історія, де фактично країною керує його дружина, давайте скажемо, ну,
друзі. Це ви сказали? Ні, це не тільки я говорю, це говорить всі, хто це добре знає. Так? То для нього, як вихід із ситуації, для збереження влади, підняття власного рейтингу, іміджу і так далі, початок війни проти ворожого Ірану, ну, просто, ну, це джокер, який він не зможе ним не скористатися. А Іран постійно провокує на це. Зміцнюючи співпрацю з Росією, ну, знову ж таки, ніхто не бачив, да, так як в Ізраїлі ядерної зброї, так і в Ірану, ніхто не бачив збагаченого російського урану, але кажуть всі, що він є. Угу. Тобто, 12 днів чи до кінця року в Ірану буде ядерна зброя. Часу залишилося не так багато. Так, вже є очищений на 84%. Ну, нова інформація, це повідомляють журналісти. Так. Так. Це дуже цікавий нюанс, друзі. Знаєте, бо... Для зброї треба 90%. Так, ми ж не знаємо офіційної інформації, наприклад, її немає від Ірану, що вони постачають шахеди до Росії. Вони кажуть, ні, ми цього, ні, не, ми робимо. Цього не робимо. Не робимо. Звісно, ми там, можливо, постачаємо технології. Ми лише бачимо, що кожного тижня приземляються літаки іранські в Москві. Це також факт. Ми, наприклад, не знаємо, що Росія поставила збагачений Іран. Ми не знаємо, про це пишуть журналісти. Про це всі говорять, але ніхто не бачив. Ізраїль каже, у нас немає ядерної зброї, але якщо треба, ми її застосуємо, вже говорить, років 30. Тому я особисто вбачаю, що Іран активно готується, як мінімум, до оборони. Як мінімум. Ну, і те, що він нарощує зараз військовий потенціал, йому, звісно, це не дають робити. Я відверто кажучи, ну, знаєте, такою, мабуть, точкою біфуркації, знову ж таки, пишуть журналісти, ну, на превеликий жаль, ми говоримо поки що плітками, вибачайте, друзі, але інформація, яка є, от буквально вчорашнє повідомлення в Axios про якусь нову от ядерну програму США із Іраном, яку ніхто не бачив, але про яку всі знають. Якщо зважати на те, що в 2020 році вони не домовилися, Сполучені Штати Америки, з Іраном, а хотіли відновити цю ядерну програму, дійсно хотіли, бажання було, я не виключаю, що така спроба є й нині. Відкритим запитанням залишається, а чому Іран тоді, який каже, що окей, все, да, ми готові працювати, ну, каже ні, для чого тоді тобі, да, ядерна зброя, щоб захищатися від кого? Якщо, ну, там, ну, вважаємо гіпотетично, да, от в регіоні ні в кого немає, ти на Близькому Сході, в принципі, може свої питання вирішувати, маючи і достатньо непоганий військово-промисловий комплекс, розвиток, ну, літальних. Зброю, так, так, є, є, це правда. Значить, що? Думки і ідеї більш далекоглядні і можуть здаватися на перший погляд. Тому тут поки що три крапки про амбіціях Ірану. Ну, ви знаєте, я так думаю, що я сумнів, висловлюю великий сумнів щодо готовності і Ізраїля, і Сполучених Штатів Америки, а Ізраїль без підтримки США точно не почне ніяких бойових операцій. Серйозних бойових операцій, не зараз дві не розвідувальних операцій. Є. Так, є Україна, так, є Тайвань. Абсолютно. І тому я кажу, що в принципі шанси на те, що на Близькому Сході може початися, ну, в такому в середньостроковій перспективі якась така потужна війна, ну, невелика. Звісно, ми не знаємо, чим закінчиться зараз загострення, яке ми спостерігаємо, і де, в якому активно беруть участь, в тому числі, от, клієнти Ірану, Хізбола і Хамас. Але це таке загострення періодичне, воно трапляється кожного року, от, приблизно в той самий час. А якщо говорити про Ізраїль, то без сумніву, це був би подарунок для Бібі Нетаньяху вийти з кризи от через консолідацію суспільства і в зовнішню загрозу. Але, здається, іранці такої них не подарують такого шансу. Панове, єдине питання, яке залишилося, тема Ірану надскладна. Справа в тім, що навіть у публічному просторі, ну, такому попсовому публічному просторі України, дуже мало є інформації, дуже мало розуміння про те, що це за країна. Але ми точно пам'ятаємо про протести в Ірані. Я би хотів в якості останнього питання, буквально там на 4 хвилини залишається, що ви вважаєте, чи здатні ці протести призвести до якоїсь серйозної, дійти до якогось серйозного градусу для того, щоб спровокувати якісь, скажу, зміни всередині іранської політики, суспільства і так далі, держави? Протести важливі. Протести – це частина політичної іранської культури. Це вони в значній мірі відтворюють, до певної міри відтворюють той же самий, скажімо, такий, подібні до протестів, які передували Ісламській революції, тригери там приблизно такі самі.
Станом на зараз вони прищухли, але це скоріше пов'язано з весною, тобто ви знаєте, що це теж кліматичні є коливання. Так, так. Але ми чекаємо, що от восени, тобто власне на першу річницю цих протестів, будуть нові хвилі. Факт того, що опозиція іранська за кордоном і всередині країни координується, посилюється взаємодія, свідчить про те, що процеси тривають і режим не відчуває себе у безпеці. Справа в тому, що тут варто згадати ще один візит такий цікавий, який відбувся восени чи влітку минулого року, зараз точно не скажу, Джо Байдена до Саудівської Аравії. Там, власне, він намагався переговорити, ну, як одним із лідерів країни ОПЕК, аби вони зайняли прагматичну позицію, що стосується саме в нафтовій галузі світу, бо, ну, дійсно, виклик серйозний, коли перебирали з ринку Росію. Ну, не зовсім прибрали. До певної міри візит дався. Але, якщо говорити з огляду на нинішні обставини, то він був провальним. Тому що Китай фактично перебрав на себе першість на Близькому Сході. На сьогодні це, ну, не помічати не можна. І США цю поразку фактично поки що проковтнули. Але я не думаю, що вони не будуть відповідати. Тому все ж таки варто зважати на те, що акції протесту в Ірані, на які відреагував свого часу Джозеф Байден і сказав, ми вас звільнимо, вони не були порожніми. І зважаючи на те, що США стоїть на порозі виборчої президентської кампанії, де дуже активно починають з'являтися нові процеси, ну, як, наприклад, той самий суддівський процес з Трампом і так далі, то демократам, звісно, потрібна буде перемога в кількох точках з цього світу. По-перше, це Близький Схід. Якщо вони випускають з контролю Близький Схід, то десятирічна, ну, я б сказав би навіть так образно, вікова робота США стосовно свого... Століття, да, Британії, ну, США, так. Да, США і Близького Сходу, вона просто викидається в мусорний бак. Слідно. Все. Далі, питання України. За рік до виборів вони мають це вже, ну, каталізувати. Має бути результат. Якщо десь в якому місці провал, ну, то тоді питання прагматичної і правильної політики США ставиться під сумнів. Я не думаю, що вони це допустять. Я не скидаю зважити. Це буде подарунок якраз Китаю. Плюс, звичайно, плюс до того треба зважити, що Сполучені Штати Америки збільшують оборонні бюджети в порівнянні, наприклад, з самим Китаєм. Він у них в 4 рази більший, і вони не полишають свого домінуючого впливу на утвердження демократичного світу в загалом у світі, на всій земній кулі. Тому тут мені видається, що Близький Схід ще у своєму порядку денному попереду. Пане, вам дуже дякую. Це була складна розмова, але цікава. Дійсно, ми знаємо про Іран, я маю на увазі наші глядачі, та і я теж не так багато і дуже важко вести цю розмову, але я радий, що у нас сьогодні були експерти, котрим можна довіряти і можна взагалі мовчати, ви все самі розкажете. Це двічі приємно. Я нагадаю, що якраз в гостях у нас були Ігор Семоволос, директор Центру близькосхідних досліджень, і Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Я вам дуже дякую. Навзаєм. Чекаю за можливості іще, будь ласка, в гості в цю студію. З задоволенням поговоримо іще. Дякую. Так. Ну, а марафон «Єдині новини» триває.